Водій позашляховика відібрав велосипед у підлітка. У мережі поширили відео першочервневого інциденту на привокзальній площі. На кадрах видно, що чоловік вискочив із-за руля, наздогнав підлітка, який проїжджав поруч, вдарив його, а потім відібрав велосипед. Агресія водія джипа, ймовірно, була викликана тим, що велосипедист зачепив його автівку. До слова, остання була припаркована з порушенням правил дорожнього руху. Відібраний транспортний засіб чоловік поклав до багажника та поїхав.